Дивимося на знак подяки тим, хто продовжує боронити нашу державу. Та ніколи не стихає стукіти полум'я наших сердець. І я розумію, що через пару років багато людей зрозуміють, і в 9 годин буде вставати вся Україна, всі будуть зупинятися. Це є дуже важливо, щоб пам'ятати тих хлопців, тих побратимів, тих людей, всіх, які загинули в цей час. Для того, щоб зайвий раз собі нагадати, яка ціна страшна, і я думала, що насправді тут буде побільше людей, ніж би хотілося б. Але добре, вже так, як є, так маємо. Я вважаю, що надважливо пам'ятати, якою ціною здобувається наша свобода і в майбутньому незалежність України. Тому ми маємо вшанувати пам'ять всіх, хто віддав своє життя за перемогу. Всім, хто загинув, відстоюючи нашу волю та нашу незалежність. Еволюції, воно вже це розуміє, та, тому що знову-таки починаючи від тому мені здається, що це процес вже. Віддати шану нашим героям, прийти, провідати чоловіка, так сказати, тому що це біль така дуже, дуже тяжко. Раніше він нам з донькою дарував квіти, тепер ми носимо. Забувати наших героїв просто неможливо, треба пам'ятати про це балакати, хоч це й тяжко нам. Син загинув в місті Рубіжному Луганської області 8 березня. Я прийшла вшанувати його пам'ять, тому що мені більше нікуди йти. Ми його так ще не забрали і не захоронили. Він так і лишається з 8 березня 22-го року на окупованій території. І в мене це тільки одне місце, де я можу прийти і положити квіти до сина.
тут, я буду, я буду.